Без нудних і затяжних черг. Вчетверо дешевше, ніж літаком, і вдвічі швидше, ніж автобусом. Компанія East-West Airlines пропонує пасажирам придбати квиток зі стикуванням. Це означає, що її працівники підберуть найбільш дешевий, якісний і швидкий маршрут з пункту в пункт. Наприклад, з Харкова до Варшави звичайним автобусом треба буде добиратись 38 годин за 1100 гривень. Літаком за 4 години, проте за 4 тисячі гривень. Компанія ж пропонує скомбінувати перевезення з Харкова до Львова потягом, а далі автобусом до Варшави. В итоге получается пути 26-27 часов комфортнее и дешевле. То есть такой билет будет стоить примерно 900 гривен. Мультимодальний квиток також передбачає підтримку пасажира. Навіть якщо з певних причин ви спізнились на автобус, представники компанії знайдуть альтернативу. Будемо організовувати зустріч біля самого поїзда, так як ми будемо мати інформацію навіть в тому, на якому місці, в якому вагоні той пасажир їде, прізвище пасажира. Ми заберемо його багаж, ми цей багаж будемо зберігати, якщо стиковка триває більше там, ніж півгодини, ми людину можемо відправити навіть на екскурсію по Львову. Сьогодні переваги мультитранспортного хабу відчула на собі перша пасажирка, яка скористалася новою послугою. Нею стала Валентина Бажанюк, яка з Києва подорожує до Польщі. Мені оголосили ціну, і вона вийшла кардинально значно дешевша, і в дорозі, виходить, що я буду менше знаходитись. Бо зачасту я до Варшави їздила по 20-22 години отако, а тут в мене виходить фактично 15 годин. Наразі система вибору маршруту, що працює за принципом одного кліка, дозволяє мандрувати з України до Польщі, Чехії та Німеччини. До весни планують розробити маршрути всією Європою. Марина Пітиляк, Юрій Кість, програма «Очі».